Сьогодні у випуску. Роль місцевого самоврядування зростає, розширюється коло повноважень влади на місцях та збільшуються бюджети. Міжміське та приміське автобусні сполучення подорожчали. Цінова політика на перевезення в обласному центрі поки без змін. Вінниця стала першим містом в Україні, в якому для муніципального транспорту збудували комплекс із мийною машиною портального типу. На каналі Вінтера телевізійні новини Вінниччини. Вітаємо вас! 7 грудня – день місцевого самоврядування. Нині його вважають найбільш раціональною формою влади. Професійне свято в Україні відзначають 17-й рік поспіль. Цього дня вітають працівників міських, обласних, сільських та селищних громад. Місцевих самоврядців відзначили і на Бершадщині. З активом району про перспективи ОТГ спілкувались наші журналісти. Голова Шляхівської ОТГ каже, відзнаку у День місцевого самоврядування новостворена об'єднана громада отримала саме за волонтерську діяльність. Вони – новачки в децентралізації влади. Трохи більше місяця тому село Шляхова приєднало до себе Тирлівку, Завідне та Теофилівку. План з організації роботи вже напрацьовано. За невеликий проміжок часу в ОТГ постелили 400 квадратних метрів тротуарної плитки. Теперішній час вимагає змінювати. Ми не можемо жити так, як жили в Радянському Союзі. І закон про децентралізацію дає можливість закумулювати, зберегти величезні кошти на місцях. Актив села Красносілка у професійне свято теж нагородили. Останні 7 років у громаді реалізовуються міжнародні обласні проекти. Ззовні вдалося залучити понад 2,5 мільйони гривень. Пишаються у селі і відновленим парком, що був збудований ще у 19 столітті. Попри те, що реалізовують проект за проектом, першочергових проблем, як у кожному селі, вистачає. На часі це так, як скрізь по Україні, це дороги. І у нас центральна вулиця по селі, вулиця Незалежності, яка стоїть на балансі на сьогоднішній день у райавтодорі. Там свого часу місцеве господарство зробило асфальтобетонне покриття, воно на сьогоднішній день прийшло вже непридатність. Мають бажання об'єднатись і села Маньківка, Кошенівка та Шумилів. Втім, поки не мають можливості. У всіх населених пунктах є школи перших-других ступенів. Якщо діяти згідно методиці, яка працює про об'єднання, то у нас немає середньої школи, і у нас немає 250 учнів, які мають бути у цих школах. Через те, наприклад, ми не є громадою, яка спроможна. Нині питання створення сильних та самодостатніх об'єднаних територіальних громад на часі. Бершадщина поки налічує 2 ОТГ. Про це гальмує недостатня обізнаність і розуміння суті реформи. Вікторія Сандуляк, Олександр Грошев, телевізійні новини Вінниччини. В умовах децентралізації роль місцевого самоврядування зростає, розширюється коло повноважень влади на місцях та збільшуються бюджети. Про те, які труднощі доводиться долати і які здобутки мають на даному етапі самоврядці Вінниччини – у сюжеті Ольги Сіпцанової. З нагоди Дня місцевого самоврядування троянду, грошову премію, а також почесну грамоту за сумлінну працю та високий професіоналізм отримав Павлівський сільський голова Віктор Кособуцький. Каже, осінь 2017 року для нього найважчий період за 7 років роботи очільником громади. Після вибухів на військовому арсеналі відновлювати село непросто. Ми ще працюємо над цим, на ліквідацію цих наслідків тої події, яка відбулася 26 вересня. Звичайно, важко, звичайно, приходиться з людьми багато спілкуватися. Пояснювати, але, на жаль, бюрократична машина, яка є в нашій країні, її дуже важко буде зламити. Робочий день Віктора Кособуцького розпочинається о 7 ранку і закінчується пізно ввечері. Було 12-та, 1-та година ночі, 9-та година ночі. Як який день? Було таке, що субота, неділя ми працювали набагато довше з документами, ніж в такі робочі звичайні дні. Грошову винагороду та відзнаку у день професійного свята отримав і наймолодший сільський голова Вінниччини Анатолій Чернявський. Йому 24. З 2015-го очолює громаду рідного села Журавне Літинського району. У закінченні університету саме подавалися заяви на балотування сільських голів. Я подав з певною мірою, так, подивитися, як люди думають, що як вони взяли і обрали. І я їм дуже вдячний за довіру і буду намагатися якомога виправдати цю довіру. За 2 роки роботи є напрацювання. Відремонтували сполучення моїх 2 сіл, дорогу, вибірковий капітальний ремонт,
за кошти державні вже сільської ради, де було витрачено 340 тисяч гривень. Ну так, насаджуємо дерева, створюємо омолодження дерев певній кількості, організовуємо парки, суботні. Разом із громадою працює над розвитком села, який вбачають у складі Хмельницької ОТГ. В умовах децентралізації цей процес незворотній. І так вже склалося століттями у цивілізованих країн, що саме до виборних посад є найбільша довіра. І сьогодні в сталих демократіях, і сьогодні в розвинених цивілізованих країнах якраз через вибори, через місцеве самоврядування працює державний механізм. За 5 років частка місцевих бюджетів у держказні зросла з 15% до 42%. Незмінним залишилось єдине – виправдати довіру виборців. Ольга Ціпсанова, Олександр Базюк, ТНВ. У селі Довжок Ямпільського району відкрито місцеву пожежну команду у складі 4 вогнеборців. Для рятувальників закуплено оформлений одяг та взуття. У підпорядкуванні частини – спецтехніка, 6 апаратів захисту органів дихання, 14 масок та 25 комплектів спецодягу. Кошти на ремонтно-будівельні роботи та спецобладнання виділили з держбюджету. Працюватиме добровольча пожежна дружина безкоштовно. Відкривається третя добровільна пожежна дружина нашій області. Ці люди, які зараз знаходяться в ось у цій формі, це волонтери, це добровольці, які будуть допомагати громаді. Це старт, звичайно. Багато що нам потрібно працювати, як в організаційному плані, так і в технічному забезпеченні. Міжміське та приміське автобусні сполучення подорожчали. Цінова політика на перевезення в обласному центрі поки без змін. Саме сільські та районні напрямки транспортники вважають найбільш проблемними. Серед основних причин – вартість паливно-мастильних матеріалів, запчастин та мінімальна зарплатня. Тему досліджували наші кореспонденти. Приміське та міжміське сполучення подорожчали в середньому на 20-25%. В автопідприємствах, які самостійно можуть регулювати відповідні розрахунки, ціновий стрибок вважають непопулярним, але вимушеним. Мовляв, за останні 2 роки вартість квитка не підіймалася, натомість всі чинники, що впливають на неї, збільшилися. І не виключено, що ціна ще буде зростати на процентів 10, в зв'язку з тим, що президент об'явив, що зарплата знову збільшиться до 4100. Здорожчання пасажирокілометра вже відчула Діана Лисінська. За місяць ціна квитка на її маршруті зросла з 30 до 40 гривень. До Вінниці студентка добирається з Тиврівського району. 40 гривень туди-назад, 80 гривень, 45 минут їхати, то я не знаю, це, напевно, дорого. Зміни у тарифній політиці не вплинули на пасажиропотік, каже водій міжобласного маршруту Андрій Савчук. Перевезти пасажира, доставити з пункту А в пункт Б, щоб було безпечність, комфорт. Чиста машина була. Тарифна ситуація в області типова для всієї України. Між тим, на нові розрахунки транспортники покладають невеликі надії. Мовляв, навіть такі ціни – це не шлях до надприбутків, швидше рятівне коло. Основні складові якості обслуговування пасажирів – це стан рухомого складу. Практично з 2012 року перевізники не оновлюють рухомий склад. Слідом за сільськими і районними автобусами вінницькі маршрутки і громадський електротранспорт підтягувати не збираються. Ціну квитка на проїзд у транспорті, що працює в єдиній муніципальній системі руху, поки не змінюватимуть. Олександр Василишин, Ігор Климчук, ТНВ. Вінниця стала першим містом в Україні, в якому для муніципального транспорту збудували комплекс із мийною машиною портального типу. Встановлення установки міському бюджету обійшлось у 3,5 мільйони гривень. Нині Вінницька транспортна компанія має змогу зробити чистим увесь рухомий склад за добу. Вінниця нараховує 64 муніципальних автобуси. Донедавна увесь транспорт мили вручну. Тепер це справа 7 хвилин. Мийний комплекс розраховано на обслуговування різногабаритного транспорту. Від Запорожця до автобуса заввишки у 4 метри. За годину система справляється з 4 автобусами. У нас є оборотне водопостачання. Сьогодні дана установка приміняє 85% оборотної води і 15% води міської. На помивку одного автобуса йде десь великого порядка до 200 літрів води.
Машина портального типу для нашого міста – не новина. Подібний комплекс 2013-го працює у трамвайному депо. Вона набагато сучасніша, ніж та, яка була встановлена в трамвайному управлінні. Тут більш автоматизована вона. В муніципальних компаніях це вперше така встановлена в Україні. У перспективі автоматизоване прибирання здійснюватиметься і в салонах. Нині реалізація задуму на стадії переговорів. Вікторія Сандуляк, Андрій Сулима, телевізійні новини Вінниччини. Далі у випуску. Перед учнями Центру професійно-технічної освіти номер 1 виступили військовослужбовці, які перебували у зоні АТО та пройшли Афганістан. У Донецькому національному університеті зініціювали проєкт «Гуляючи коридорами» Стусівського університету. У Вінниці пройшла операція з порятунку молодої лебідки. Громадське радіо та організація «Інститут податкових реформ» ініціювали диспут для представників регіональних медіа та студентів майбутніх журналістів. Говорили про фейкові новини, а ще аналізували, чи зможуть вінницькі ЗМІ конкурувати з соцмережами і залишатися компетентними у протидії неправдивій інформації. Національну премію «Медіа ТІСІ» для журналістів, які працюють над економічною тематикою, громадське радіо спільно з Інститутом податкових реформ організували минулого року. Незалежні експерти відібрали кращі аналітичні матеріали, в яких було висвітлено економічні процеси в Україні. Найбільше у конкурсі взяли участь представники обласних медіаресурсів, що дало змогу столичним експертам подивитись на регіональну аналітику. Бо минулого року Вінниччина була дуже яскраво представлена на конкурсі «Медіа ТІСІ». Цей конкурс, це національна премія, вона якраз і спрямована в тому числі на те, щоб журналістика була якісною, щоб журналісти могли і знали, як відрізняти фейкові новини від реальних новин. Подати свої роботи на конкурс журналісти можуть у 6 номінаціях. Це національні премії за кращу публікацію, відео та радіорепортаж. І премії регіональних ЗМІ за кращу публікацію, відео та радіорепортаж. Відповідно. У нас є на конкурсі таких два фільтри. Перший фільтр – це журналісти, які оцінюють роботу як на економічний зміст, так на журналістські стандарти, так і на правдивість цієї новини. А вже потім вони своїми висновками надають членам журі кількість робіт, яка дійсно пройшла всі ці відбори. Ще одна мета зустрічі столичних та вінницьких медійників – подискутувати на предмет протидії фейкам у соцмережах та ЗМІ. Ця тема у світлі щоденних політичних подій та економічних реформ особливо актуальна. Сьогодні ті медіа, які нові, створюються саме безпосередньо на місцях, вони можуть якраз очолити ту кампанію по боротьбі з фейковими новинами. Адже саме їм найбільше довіряють громадяни, бо це місцеві. Це не потрібно так перевіряти. Люди знають цих журналістів в обличчя. Можна перевірити всі факти. І коли буде це представлено і в медіапросторі, і в соціальних сферах, то я переконаний в тому, що це дасть відповідний результат. На зустріч запросили і студентів профільних спеціальностей вінницьких вишів. Вони теж повинні аналізувати інформаційний потік. Допомогти у цьому має якісна освіта. Є проблема, що журналістам потім доводиться після того, як вони закінчують університет, йти ще працювати десь над собою в так званих non-formal education структурах. Там різні платформи освітні і так далі. Подібні заходи Оргкомітет національної премії планує провести ще у 4 регіонах країни, аби залучити якомога більше експертів до проблематики об'єктивного висвітлення подій та запросити до участі у конкурсі регіональних журналістів. Світлана Арламова-Кирюшина, Володимир Черніков, ТНВ. У Центрі професійно-технічної освіти номер 1 навчається близько півсотні студентів, серед яких більш ніж 70% хлопці. У День Збройних сил України на зустріч з юнаками запросили військовослужбовців, які перебували у зоні АТО та пройшли війну в Афганістані. Про військові будні більше розповість Аліна Бабій. Для 17-річних юнаків ці чоловіки – справжні герої. Один із них – колишній студент навчального закладу Володимир Гринюк. 2015-го хлопця мобілізували до армії. Під час обстрілів на передовій отримав 4 осколочних поранення в спину. Та не було часу боятися. Ми служили в розвідроті, нас роботи вистачало. Учасники АТО та військових дій в Афганістані розповідали студентам про нелегкі бойові будні та про захоплення ворога. Не забули згадати про загиблих побратимів та навели невтішну статистику втрат останніх 4 років. 210 вінничан вже не переступлять поріг своїх будинків, 353 – інваліди війни, троє значаться в списках безвісти зниклих. За цими сухими цифрами – це людські долі, дитячі сльози, недоспані ночі, жінок, дів,
матерів. Доброволець Олег Дмитрійчук – колишній кулеметник 9-го окремого мотопіхотного батальйону. 2 роки тому воював під Гранітним, втратив 7 побратимів. 7 грудня у нас був загиблий. Ми якраз тоді відмічали, так як по православному, 9 день його. То наше свято було трохи з таким присмаком, якимось смутку, втратою. На зустріч з бійцями вихованці навчального закладу чекали. Протягом 4 років війни передавали захисникам гуманітарну допомогу. Збирають інформацію про бійців для оформлення патріотичних куточків. Ми підтримуємо досить такий потужний зв'язок із волонтерськими організаціями, із військовими частинами. 17-річний Володимир після зустрічі з воїнами вирішив, піде служити в армію. Хочу віддати честь батьківщині, захистити її від загарбника з сходу, а також підтримати тих чоловіків, тих хлопців, що там зараз знаходяться в зоні АТО. Враженнями від почутого діляться й дівчата. Хоч я не буду служити, але я дуже поважаю тих чоловіків, які зараз на сході, і хочу, щоб вони скоріше повернулись додому. Аліна Бабій, Андрій Сулима, ТНВ. У Вінниці підбили підсумки соціально-культурного проєкту з впровадження інклюзивної освіти. Організатори поставили за мету підвищити обізнаність шкільних психологів щодо роботи з особливими дітьми, їхніми батьками та класними колективами. Адже більшість із таких спеціалістів здобували вищу освіту тоді, коли про інклюзію мова не йшла. Тож підвищення кваліфікації на часі. Робота з тренерами, пізнавальні відеосюжети, самостійні та колективні роботи, обмін досвідом. Протягом 2 тижнів шкільні психологи, соціальні педагоги, вихователі та батьки діток з особливими потребами вдосконалювали власне розуміння інклюзії. Ми прийняли резолюцію про співпрацю, про відповідальність сторін. Є дуже багато питань. Інклюзивна освіта лише впроваджується. Це наш перший рік такої роботи. Всіх відповідей на всі питання ми ще не маємо. Отримані знання практичні психологи впроваджують у навчальних закладах, наприклад, у вигляді тренінгів для учнів різного віку. Основна мета – дати дітям можливість відчути себе на місці особливого школяра. Коли дитина з інвалідністю приходить в колектив, вона є одною. Потрібно її взяти, цю дитину в групу, включити в цей колектив. Адже коли дитина буде відчувати, що вона не сама, тоді їй легше буде адаптуватись, легше буде жити в цьому соціумі. 10-класники розуміють, діти з вадами такі ж, як і вони, але бар'єр існує. Перш за все, через недостатність інформації та невміння спілкуватись із такими однолітками. Втім, до появи особливого однокласника готові. Нас треба ще дитинство до цього готовити. Ми можемо і не знати, як до неї підійти, і їй буде якось неловко, не знаю. Але ви, в принципі, не були проти такого? В принципі, ні. Я готова, адже в нас дуже дружній клас, і я впевнена, що ми приймемо цю людину чи дитину таку, такі, як ми. Після тренінгу враження у 10-класників різні. І якщо на початку всі стверджували про готовність прийняти в колектив особливу дитину, то вправи довели. Впевненість не 100%. Відверто скажу, спілкуючись з усіма своїми дітьми в школі, якщо дитина розумово збережена, тобто все, вона просто фізична в неї вада є, так? То до цієї дитини якби і взагалі вони готові. Якщо дитина розумово не збережена, це вже питання важче. Організатори проекту запевняють, головне – зрушити справу з місця, а далі інклюзія набере обертів. Олена Накарнієва, Олександр Базюк, ТНВ. Перетворити сірі стіни на кольорові полотна. У Донецькому національному університеті зініціювали проєкт «Гуляючи коридорами Стусівського університету». Спершу оголосили конкурс на кращі ескізи за 3 сюжетами «Вінниця і Донецьк», «Василь Стус» та «Природничі науки». Серед студентських робіт обрали 23 найкращі, і тепер вінницькі художники переносять їх на стіни у коридорах головного корпусу. У коридорах Донецького національного університету з'явився фізик Альберт Ейнштейн. Незабаром тут можна буде побачити американського винахідника Стіва Джобса та українського поета Василя Стуса. Усі ці персоналії намалюють на стінах. Художницю Ірину ми зустрічаємо саме за роботою. Старанно виводячи кожну літеру, вона створює мурал з особливим змістом. Дівчина, яка відкриває книгу, це як шлях до самопізнання, розвитку самого себе, самовдосконалення. І люди, які поглинають все більше знань, вони розширюють таким чином
кордони внутрішнього свого всесвіту. Проект «Гуляючи коридорами Стусівського університету» приурочили до триріччя перебування Донецького вишу у Вінниці, а ще… Тут ви можете побачити тематику Василя Стуса. Все приурочено у 18-му році, ми будемо святкувати, відзначати 80 років з дня народження Василя Стуса. Далі, тут є тематика природничих наук, те, що сьогодні є, ну, трендом розвитку нашого університету, тому що майбутнє якраз за природничими науками. Загалом художники створюють 23 мурала. Вони покликані стимулювати студентів до навчання та створити особливу атмосферу у виші. Я думаю, вчитися їм точно буде яскравіше набагато і, ну, креатива це має додати. Вони навіть ходять і говорять постійно про формули, а тут формули, але вони все-таки вже не такі, вони яскравіші і вони дають змогу відпочити, як на мене. Ну і, звичайно, Стус, ім'я якого носить університет. Поету-дисиденту присвятять кілька муралів. Це така інтерпретація його шляху. Тобто художники намагалися намалювати Стуса разом з Україною, разом з певними якимось образами шляху, долі. Будуть деякі цитати, вірші Стуса на окремих муралах. Завершити розпис стін художники обіцяють до 8 грудня. Переможці визначатимуть онлайн-голосуванням студенти університету. На авторів кращих стінописів чекають грошові винагороди та заохочувальні подарунки. Ельвіра Бондаренко, Ігор Климчук, ТНВ. У Вінниці врятували лебедя, який був знесилений та не міг літати. Помітили пернатого місцеві жителі, які викликали на допомогу надзвичайників. Рятувальникам знадобилось 2 години, аби визволити птаха з холодної водойми. Вінничанка Лариса живе неподалік Вишинського озера. Жінка каже, лебідь не міг приєднатися до своєї зграї, яка відлетіла. Більше 2 днів пернатий був заручником холодної водойми. Перший час його підгодовувала вона та її сусіди. Згодом, коли зрозуміли, що він не може літати, викликали службу порятунку. Тут я сама бачила, на дамбі ходять, підкармлюють. Все, кормимо, отак. Какие-то хлебобулочные изделия, но они-то, может быть, кушают что-то другое, но то, что мы, у нас было под руками, мы давали то, что есть. Картошечку, пюре, приносили кашку. Підібратися до птаха рятувальникам вдалося не одразу. Наляканий лебедь маневрує від одного берега до іншого. Було прийнято рішення застосувати надувний човен, але лебедь побачив надувний човен і відразу почав тікати на середину пруда. Бійці ДСНС знайшли спосіб приручити та спіймати птаха. Їм знадобилось майже 2 години, аби дістати лебедя з холодної води. Було прийнято рішення, щоб даного лебедя прикормити поближче до берега. Він підійшов до рук, і вдалося його схопити і передати до рук ветеринара. Птаха одразу занесли до пожежної машини. Прихисток врятований лебідь знайшов у Вінницькому зоодворику, де нині намагаються з'ясувати стать і вік пернатого. Більше схоже на дівчинку. Це на цього року, тому що вона ще сіра. Вона така якась, знаєте, як маленька дитинка в сім'ї. Дорослі, видимо, всі мощні, крепкі, сильні, їм же на перельот треба сила, а в неї не вистачило, вона сила не змогла. А може вона і десь була десь травмована, ми не знаємо. Наразі врятована лебідка і надалі перебуватиме у зоодворику під наглядом ветлікарів. Тут дочекається і повернення з граї з теплих країв. Юлія Хуменко, Володимир Нестеров, ТНВ. І наразі це всі новини, що підготували журналісти ТНВ на цю годину. Дякую, що були з нами. Добрих вам новин і хай щастить.